Це котельня на вулиці Івана Франка, 16 у Тернополі. Працівники підприємства готують до запуску нові котли, монтують димовивідні труби. Завершити роботи планують до 10 жовтня, розповів головний інженер підприємства теплових мереж Віталій Грубенюк. За його словами, нове обладнання дасть змогу здешевити тепло для городян. Встановлено два котли. Це є котли німецької фірми, вони високоефективні. Встановлені італійські пальники в комплексі, вони нам дадуть можливість зекономити до 20% газу. Відповідно, на насосне обладнання встановлюються частотні перетворювачі, а це до 30% економії електричної енергії. То чим ми менше беремо газу і енергоносіїв взагалі, тоді тариф, відповідно, буде врахована ця економія і він знизиться для наших споживачів. Але при умові, якщо вартість енергоносіїв не підніметься. Тернополянка Антоніна прийшла в Тернопільське управління соціального захисту, щоб оформити субсидію. Розповідає, живе у квартирі з централізованим опаленням, щомісяця платить за опалення майже 4 тисячі гривень. Сьогодні прийшла оформляти субсидію, тому що декілька років тому вона в нас була. І оплачували ми досить таку невелику суму, до 1000 гривень нам виходило за тепло. А минулого року в нас не було субсидії, тому в нас нараховувалися і 4000 було, в залежності від місяця, від того, як було захолодно. Але сума така досить велика, тому вирішили цього року підготуватися завчасно. Це будинок на вулиці Заруткою, 1. Марія Комарянська проживає у 51-й квартирі більше 20 років. За словами жінки, її квартира та ще 64 в цьому будинку від'єднались від централізованого опалення у 2018 році. Тепер користуються індивідуальним опаленням. Опалювальний сезон, каже, почнуть приблизно через місяць. Плануємо в листопаді запалювати, так? Листопаді. Якщо зима ще буде холодно, а так поки що ще ми не включаємо опалення. Ну, нам не потрібно ще поки що. Не включаємо, коли опалений сезон починається, бо нема можливості такої. Хто, як ми, будемо багато використовувати газу, де багато платили. Набагато дешевше вийшло. Індивідуально, як чим ми платили. Ми платили, якщо централізовано було, 2,5-3 тисячі на місяць. То дуже багато для нас було. А тепер половину. Поміняли вікна, поміняли двері, ще балкони не встигли поміняти, бо не виходить нам так, що нараз, щоб поміняти. Самі в себе економимо. Голова ОСББ цього будинку Лілія Левицька розповідає, як готувалися до опалювального сезону. Ми перевіряли вентканали, ми перевірили газове постачання, тобто труби у нас, які були аварійні, аварійності зараз у нас немає, вони у нас пофарбовані, все добре. Тобто, виходить, люди за саме обладнання в квартирі відповідають самостійно і вони несуть за це відповідальність. У нас покрівлі капітально відремонтовано, тобто ми готові, по цьому аспекті готові. Любов Гадомська, Марія Котенко, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.